зможемо пишатися з нею через 5 років, який в них потенціал. І цього року у нас дуже багато юних, ви помітили, 15, 16, 17 років. Але це класно, тому що їм є куди рости. Номінація конференція в мене. А яка б могла ще бути номінація, якщо я погано співаю? Все, що можна добре робити, просто балакати. Артем, я знаю, що ти вже втретє береш участь у цьому фестивалі. Все ж таки так ідеш до перемоги впевнено. В тебе перед цим були, здається, друга і третя премії, так? Чому вирішив все-таки втретє цю сцену підкорити? Я не можу сказати підкорити, просто це задоволення. Тому що ми заробляємо всі гроші, ось ця рутина нас з'їдає кожного дня, і потрібно, щоб було якийсь такий ось промінчик сонця. Сьогодні, до речі, сонце є, вчора не було. Це означає, що необхідно їхати перед кожним спасом куди? До Житомира на конкурс «Пісенний спас». Власне, ось у цьому отримати задоволення, кайфанути. Ви знаєте, тут така кількість виконавців, вони всі різні, з різних країн. Це круто. Дуже цікавий фестиваль, я просто вражена. Надзвичайно багато концертів, виступів. І вчора я познайомилася з відомими зірками. І це було надзвичайно приємний час. І сьогодні вже другий день. Все, всі дуже дружелюбні, відкриті, щирі. Тому я щаслива бути в Житомирі і на цьому фестивалі. З ким ви вчора познайомилися? З якою зіркою? З якою зіркою? З Павлом Зібровим познайомилася. З Анжелікою Рудницькою. Дуже приємні люди. Також Алла Попова, надзвичайно мудра жінка, яка дала мені поради хороші. Що радила? Радила визначитися з манерою, визначити свій справжній тембр, свій справжній стиль музики. Це дуже важлива порада для мене, дійсно. Павло Зібров давав якісь вам настанови? Ні, він просто мене ніжно обійняв при фотографії. Це була найкраща порада. Що можете сказати про своїх конкурентів? Дуже сильні конкуренти. Ну, насправді зібралася дуже гарна команда. Хлопці всі молодці на вищому рівні. Дуже було. Ну, бачимо на журі наше компетентне. Але ви когось для себе... Цікаве, що це, можна сказати, не конкуренти. Бо так виходить, що Житомир – це одна загальна музична двіжуха. Ми майже з всіма цими хлопцями і дівчатами товаришуємо. Мені подобається надзвичайно учасниця з міста Лева. Так, дуже класна учасниця. Чим от, власне, вона тебе зацепила? Своєю ніжністю, своїми піснями і своєю неперевершеною красою. То ти тепер поїдеш до Львову? Поїду до Львову. Однозначно. Після конкурсу знайду час і обов'язково гайну туди. Дмитра Мельника. За Дмитра Мельника. Просто дуже подобається, як він виступає, вкладає всю душу в пісню. Дуже подобається. Я вболіваю абсолютно за всіх, тому що подобаються всі конкурсанти. Я вважаю, що всі достойні того, аби бути чимось нагородженими. Мені найбільше сподобався гурт «Escape». Дуже круті хлопці, реально. Запалили, вони відчуваються. Просто клас! Мені дуже сподобалося. Ну, завжди цікаво, коли конкурс є, завжди цікаво. Але я вже цього разу сиджу і думаю, як би я, можливо, ще змінила цей конкурс і фестиваль, обов'язково поділюся своїми думками з Іриною. Ну, а вже чим це закінчиться, не знає ніхто.